Вітаємо в ефірі програма «Спорт Дайджест», а це означає, що ми готові розповісти про те, чим живе Хмельницький спортивний. Розпочинаємо. Перемогли з третьої спроби. Спортивний клуб «Сокіл» здобув перші 3 очки. Сталося це на виїзді у матчі проти одеського епіцентрика «Авангард». Відкрили рахунок гості, з 10 метрів у ворота поцілив Артур Подлюк. На 8-й хвилині у якості відповіді отримали гол від господарів поля. Пенальті реалізував капітан одеської команди. Другий тайм запам'ятався небезпечними, втім нерезультативними моментами. Власне, рахунок 1-1 на табло так і залишився, якби за кілька секунд до фінального свистка не відзначився воротар «Сокола» Сергій Шевченко. Саме він і поставив завершальну крапку у зустрічі. Підсумок гри – 2-1. Загалом гра вийшла надзвичайно різка. На дві команди, особливо, що це дві останні команди турнірної таблиці. Очки всім потрібно було і плюс. Це дуже важко було моїм хлопцям грати, тому що видно, що команда ще нас надзвичайно не програна, надзвичайно ще трошки сиренька. Якщо в тренувальному процесі вони вже десь щось виконують, то в ігрі перенести нам це дуже важко ще вдається. Але загалом установку на ігру вони виконували, тому що більше не могли проявити своїх індивідуальних якостей. В цьому ракурсі я задоволений і до забрали свої очки, не побоялися 5-м градом. Вже цієї суботи «Сокіл» вдома прийматиме команду «Ураган» з Івано-Франківська. Наступного дня, у неділю, 13 жовтня, гратиме Хмельницьке «Поділля», зустрінеться на полі із командою «Ужгород». До слова, попередній 14-й тур чемпіонату України для подолян результативним не став. Вінницька «Нива» тріумфувала із рахунком 2-0. А це означає, що підопічні Віталія Костишина не здобувають перемогу вже у 4 матчах поспіль. До 22 жовтня триває прийом заявок від команд на участь у преміум-лізі. Нагадаємо, офіційний старт нового сезону відбудеться 26 числа. Наразі відомо, що у 4 дивізіонах братиме участь 64 команди. У перший день відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться гра за суперкубок. На майданчику зійдуться минулорічний чемпіон, це команда «Хелпікс» та володар кубку «Хмельницькі делікатеси». Що стосується 5-го дивізіону, то змагання розпочнуться 9 листопада. За попередніми заявками в нас очікується рекордна кількість команд. Система проведення змагань, як і в попередньому році, залишиться незмінною. Команди зіграють матчі по колу, а це буде 15 матчів, адже в кожному з 4 дивізіонів є 16 команд, які будуть змагатися по колу. Згодом 8 кращих команд виходить в серію плей-офф і вже далі згідно сітки. 2 кубки Всеукраїнського збору змагання вихованців патріотичних оборонно-спортивних клубів та об'єднань «Соколята України» привезли додому самсонівці зі Старокостянтинова. І ще один за рукопашниками з Хмельницького. Проходив захід у Житомирі у форматі п'ятиборства. Саме завдяки врожайному виступу рукопашників-самсонівців останні здобули ще й перехідний кубок ручної роботи. Якщо протягом 2 років наші рукопашники підтвердять результати, кубок залишиться на Хмельниччині. Далі детальніше. Всі мають шанси повести його до себе додому і показати своїм землякам. І такий шанс випав саме подільським спортсменам. Додому перехідний кубок привезли вихованці спортшколи «Самсон Право». Цього року наш край представляло 2 команди – з Хмельницького та Старокостянтинова. Усього 20 спортсменів. Змагалися за командні і індивідуальні нагороди. Ми відбирали спортсменів, які віком 15, 16, 17 років. Тому що хлопці, які вже доросліші, вони більше показують результат. По-другому, це ті, які вже досвідчені спортсмени, які займаються не перший рік. Змагальних днів було 3. У першому хлопці підтягувалися та долали смугу перешкод. В останній дисципліні найкращий результат з-поміж 80 учасників за самсонівцем Артемом Худяковим. Здолав її за хвилину та 1 секунду. Екватором змагання став 3-кілометровий крос та стрільба із пістолета. Тут свою влучність продемонстрував Ростислав Дуда. Із 39 балами він став 2-м. Фінішувало змагання рукопашним боєм. Ми добре готувалися, і в нас найкращі результати – це перше командне місце – це смуга перешкоди, це перше командне місце –
стрільби з пістолета. Це перше командне місце з рукопашного бою. І з рукопашного бою ми вже маємо десь років 4-5, де маємо перше командне місце. У 2019-му самсонівці на «Соколятах України» продемонстрували найкращий результат за останніх 5 років. Загалом у цьогорічному змаганні взяли участь 8 команд. Третій чемпіонат Європи приніс для неї омріяне срібло. Юна хмельничанка Софія Хоптар здобула найвищу нагороду у своєму спортивному житті. З Іспанії дівчина повернулась у статусі віце-чемпіонки Європи. Туди вирушила у складі збірної команди України. Від нашого краю честь країни також захищали Софія Сікорська, Аліса Герасименко, Ярослав Романенко та Олег Маматов. Яким був шлях Софії до бажаної нагороди та про який тріумф мріє дівчина у майбутньому? Далі про усе це у нашій рубриці «У кадрі». На її рожевій куртці виблискує медаль. Наразі найвагоміша за усю спортивну кар'єру 17-річної Софії Хоптар. За спиною дівчина має 3 чемпіонати Європи, та саме цьогорічний, що проходив в Іспанії, приніс для Софії нагороду. Готувалися до головного старту сезону 2 місяці. Працювали і над технікою, і над аналізом майбутніх суперниць, і над власною вагою. Ця медаль показує те, що не зря я займаюся. А займається тхеквондо дівчина вже 10 років, передувала бойовому мистецтву танцювальне, па опановувала 2 роки, допоки подруга не розповіла про спортивну секцію. Вона каже, пішли, попробуєш. Я прийшла перший місяць, мені зовсім не подобалося, я на тренуванні плакала, навіть не запомнила, як тренера звати. А потім якось так місяць-два поїхала на змагання, мені сподобалося, що я виграла перше місце. Плакала, що в мене тільки один поєдинок. І так і залишилося. Всі бачили, що вона відповідальна, бо діти приходять перед тренуванням і граються, там в телефонах сидять. Да. Вона приходить за час до тренування і вона вже настраює себе на тренування. Наразі Софія є першокурсницею Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка. Після закінчення вишу буде тренером, а поки тренується сама. Незабаром на неї та її наставника чекають чергові старти як на всеукраїнській, так і міжнародній аренах. Виступатиме ще у категорії юніори та вже готується до переходу у молодь. Софія – майстер спорту, а найбільша мріє – піднятися на олімпійський п'єдестал. Прогнозує, що станеться це у 2024 чи 2028 роках. Хочеться перемагати, завжди бути першою. Коли приїжджаєш на змагання, ти вспоминаєш, скільки ти займався. Ці кожен день по 2 тренування, скидування ваги. Просто так медаль не хочу віддати. Бажаємо і вам досягати поставлених цілей. Будьте активними та спортивними. Почуємось у наступних випусках, тож нехай щастить!